ми абсолютно різні люди. Нас поєднує з пані Цивольниченко, правозахисником, з пані Виноградовою, правозахисником, і Олександром Данилінієм, поєднує відношення до виконання Конституції. Саме виходячи з виконання Конституції, виходячи з тих колосальних потрясінь, які викликані сьогодні невиконанням, брутальним невиконанням Конституції, а тільки цього року при прийнятті закону про державний бюджет України, який приймався на непередбачений Конституцією спосіб, в непередбачений Конституцією правовій базі, бо прийнятий був на неіснуючому, так званому, новому, так званому, я беру в лапки, бюджетному кодексі, так званому новому податковому кодексі, всупереч Конституції, закону про регламент Верховної Ради, перший раз не було зроблено доповіді Рахункової палати України з заключенням про виконання бюджету, державного бюджету на минулий рік і про те, як оцінюють бюджет на цей рік. Наслідок цього, колосальна інституція, яка має свої розгалуження в областях, в регіонах, якщо так сказати, практично працювала сама для себе, а не для українського народу. І через це Рахункова палата, як орган Верховної Ради, як головний орган, який здійснює аудит, працювала абсолютно не в передбачений чинним законодавством спосіб. Вона не могла збиратись і колективно проводити свої засідання, і проводити свої думки, і відстоювати інтереси суспільства і українського народу. Саме через це ми вважаємо, що це сталося внаслідок порушень, які допущені, і ці порушення задокументовані в тих документах, які зараз надали нам в якості нібито документів. Ми бачимо це виписки із засідань і копії, світокопії, які представлені в суд. Це, зокрема, і лист голови комітету Верховної Ради попереднього скликання Геллера, комітету з питань бюджету, де вони пишуть на ім'я голови Верховної Ради колишнього Турчинова, що законом про України про очищення влади, який набрав чинності з 16 жовтня, а 30 жовтня вони вже пишуть лист, що встановлені вимоги до осіб, які претендують на заняття посад, при цьому посади членів Рахункової палати підпадають під дію цього закону. І вони пропонують повернути голові Рахункової палати подання про призначення відповідних членів, які лежали там на розгляді в комітеті, без розгляду, до речі, всупереч закону про регламент Верховної Ради. І з відповіді уже голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету від 27 квітня 2014 року, 2015, верніше, року, відділу зв'язків з органами правосуддя апарату Верховної Ради, де згадується вже по тексту щодо надання документів та інформації для представлення інтересів відповідача у справі окружного адмінсуду і зазначені за нашими підписами. І там чітко зазначено, що після повернення документів Верховної Ради на даний час Рахунковою палатою відповідні матеріали не надані. Цей факт чітко говорить про те, що Рахункова палата, і, зокрема, її голова, який є єдиною легітимною
особою там Магута Роман Миколайович своїх посадових обов'язків і конституційних обов'язків не виконав. І в тому числі це свідчить і про те, що не наполіг на виконанні і не довів цю справу до кінця і голова Верховної Ради Гройсман, тому що це робиться простим дзвінком з телефону урядового, який стоїть у Гройсмана в кабінеті і у Магути в кабінеті. За цей зв'язок також сплачує український народ своїх податків дуже немалі суми щомісячно. Ми переконані, що на підставі Конституції України держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Це стаття 3 Конституції. 68 стаття Конституції зобов'язує кожну людину неухильно дотримуватись виконання Конституції. Те саме говорять і міжнародні правові акти, зокрема стаття 25. Я хотів би зараз підкреслити, що ми, як громадяни України, які є співвласниками абсолютно всіх національних багатств, які є на території України, переконані, що не було б ніякого того скандалу, який є зараз корупційного, цих всіх театрів, створенням робочих груп, нібито розпорядженням Верховної Ради і так далі, і притягнення так уваги до цього і міжнародної спільноти, і не було б тої економічної ситуації в Україні поганої, якби Рахункова палата виконала свої конституційні повноваження і здійснила аудит згідно своїм виконання своїх обов'язків, конституційної функції, яку вони мають здійснювати на підставі Конституції України. Ми переконані, що ми маємо право звертатися до захисту, по захист Конституції, тому що громадянам на підставі статті 38 Конституції, 71, 76 гарантується право брати участь в управлінні державними справами. Нікому з нас не потрібно якесь спеціальне інше доручення чи збирати підписи від когось. Крім всього іншого, є загально встановленим фактом те, що я, Юрій Кармазін, є головою партії захисників вітчизни. Це загально встановлений факт. Нікому, всі знають, що Целевальниченко Наталія Євгенівна є також представником Луганської правозахисної групи, яка неодноразово зверталася за захистом прав і інтересів громадян. Виноградова Валентина Володимирівна також є керівником і представником організації жіночого руху України. І це також загальновідомий факт, який не треба доводити і доказувати. І через це ми виконуємо свої громадянські обов'язки. Ми вам показали, що ми громадяни України, надавши свої документи. Ви бачите, що ми не дали якісь інші документи, чи службові, чи якісь громадські. Ми надали документи саме громадян України, посилаючись на наші конституційні права і посилаючись на те, що відповідно до загальної декларації прав людини, кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Вільно обраних представників у нас є в Верховній Раді понад 400. Ми ж користуємося правом здійснювати таку свою участь безпосередньо. Через це цим і обґрунтовується те, що ми подали свій позов до суду, бо інакше, в інший спосіб, примусити, звернути увагу на цю подію, на брутальне порушення Конституції, ми не можемо. Ваша честь, ми виступали в різних засобах масової інформації. Це і Всеукраїнська газета «Сільські вісті», це і телевізійні канали, які це факти також загально відомі, встановлені,
де ми говорили про брутальне порушення Верховною Радою України, головою, і те, що блокується функція і не виконується в державі функція Рахункової палати. Ми, все суспільство сьогодні потерпає від того, що та складова, корупційна складова в діяльності уряду, в діяльності інших міністерств і відомств надто велика. Це вже встановлено навіть міжнародними документами, і ми бачимо причини того в тому, що сьогодні система органів державної влади, яка створена в Конституції для того, щоб контролювати за загальноукраїнським надбанням, не працює. І не працює вона саме із-за бездіяльності посадових осіб. До цього часу у нас в Рахунковій палаті ми надали дані тільки 12 квітня 2012 року призначити Магута Роман Миколайович на посаду голови Рахункової палати. І то цей так званий голова Рахункової палати – особистий друг Януковича. Ну, я вважаю, що він має бути як посібник Януковича усунутий з палати, звісно, але це моя оцінка як громадянина. Сам факт того, що він не виконує своїх обов'язків, тому що посада першого заступника голови Рахункової палати вакантна, всі інші посадові особи – це заступник голови Рахункової палати Яременко, головні контролери-ревізори Юхимчук, Пилипенко, невідомий, Шулешко, Вітковська, Самусь, Заремба, призначені ще в 2004-му, в 2005-му році, і семирічний термін їх повноважень сплив. Це говорить про те, що внаслідок відсутності цих повноважень не може в повній мірі виконуватись, не в повній мірі, взагалі не може виконуватись повноваження Верховної Ради, які передбачені і Конституцією України, і передбачені законом про Рахункову палату, де чітко відноситься до повноважень Рахункової палати, здійснення контролю за виконанням законів, прийнятих Верховної Ради, постанов, виконанням державного бюджету, фінансування загальнодержавних програм в частині, що стосується використання коштів державного бюджету. Єдина зміна до Конституції України, яка прийнята у нас в Україні, це право для Рахункової палати контролювати не тільки надходження, не тільки витрачання коштів, а і надходження коштів до державного бюджету України. Це надзвичайно серйозна зміна, і вона була проведена парламентом тільки з однією метою. З метою того, щоб прозорість була, витрачання, використання коштів і змога була для контролю. Таким чином, не може здійснювати належно контроль і за виконанням законів, і постанов, і державного бюджету, не може здійснювати контроль за дорученням Верховної Ради, за поквартальним розподілом доходів Верховної Ради, доходів, які здійснює Рахункова палата, не може перевіряти за дорученням комітетів Верховної Ради використання органами виконавчої влади коштів, не може контролювати ефективність управління коштами державного бюджету центральними органами виконавчої влади, не може надавати консультації органами посадовим особам. Тобто всі повноваження, які встановлює, не може контролювати інвестиційну діяльність органу виконавчої влади і законність, і ефективність використання фінансових ресурсів. Все, що передбачено в повноваженнях, не може виконувати сьогодні вимоги, які передбачені статтею 6 закону про Рахункову палату, сама Рахункова палата. Виходячи із того, що засідання
колегії Рахункової палати проводяться згідно з регламентом за наявності не менше 2/3 її складу, а у нас виходить, що люди нелегітимні, ми приходимо до висновку, що абсолютно заблокована нормальна діяльність головою Верховної Ради і головою Рахункової палати, нормальна діяльність органу конституційного, і цим самим порушені права кожного громадянина України. Оскільки кожен громадянин України не може подати позов, бо, очевидно, була б така маса позовів, ми направили ці позови до вас. Більше того, вам надана копія звернення до Верховної Ради, де ми просили надати документи, і ви побачили, як нам відповіли на наш письмове звернення. Вам представник, один із представників правозахисного руху, бо є і така організація, це Вальніченка, Наталія показала і дала до вашого відома документ, де фактично поігноровані наші вимоги щодо того, щоб було поновлено Конституцію. Наголошую, що у випадку, якби виконана була норма Конституції, то у відповідності до закону про регламент статті 20, це питання взагалі не включається, не голосується і включається до позачергово до порядку денного. Це вимога пункту 4 статті 20 закону про регламент Верховної Ради. Там в підпункті 4, пункті 4 прямо сказано, що питання про призначення, обрання на посади, звільнення на посади і так далі. Тобто, якщо тільки внесено подання, зразу воно має розглядатися. Виходячи з того, що Верховна Рада нинішнього скликання уже працює досить тривалий час, і цього часу було абсолютно достатньо для прийняття тих рішень, щоб сьогодні убезпечити український народ, не позорити Україну на міжнародній арені, тому що соромно чути, що Україна весь час порушує взяті на себе зобов'язання, а ми ще, крім цього, взяли на себе зобов'язання дотримуватись і міжнародно-правових актів, і Конституції України, і в тому числі в Раді Європи. Ми сьогодні брутально не виконуємо ці вимоги. Я маю на увазі ми, як Верховну Раду України. Тому ми і ставимо питання, що звертаємося до вас за захистом своїх прав і свобод, і інтересів громадян України, і конкретно наших інтересів, через те, що кожен із нас отримує і платіжки, кожен із нас внаслідок неякісно підготовленого бюджету страждає кількаразово. Якщо треба, ми можемо довести, наскільки наші особисті доходи, доходи членів наших організацій, наскільки вони зменшилися. Не в три рази вони зменшилися, як девальвована національна валюта, а з урахуванням підвищення цін і всього-всього безгосподарності в уряді, в тому числі безгосподарності, який сприяє Рахункова палата, вони зменшилися понад 4 рази. І це все зроблено на протязі невеличкого проміжку часу. Здавалося б, чи є прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що я кажу, і такими брутальними порушеннями Конституції і регламенту. Є. Через це ми просимо вас
не розстрілювати нікого, не садити нікого у в'язницю, а зобов'язати голову Верховної Ради Гройсмана Володимира Борисовича внести позачергово до порядку денного документи про призначення і визнати його протиправною бездіяльністю Гройсмана Володимира Борисовича, що полягає у невиконанні вимог Конституції закону про регламент Верховної Ради України щодо забезпечення в розумні строки на підставі подання голови Рахункової палати Магути, першого заступника, заступників і так далі. Ми, звісно, думаємо, що це взагалі є привід для розгляду на Верховній Раді. Навіть сама подача позову до суду мала стимулювати розгляд взагалі цього питання. Ми переконані були, що зразу після подачі позову, якби сюди надійшла і сюди з'явився пан Гройсман, я переконаний, і пан Магута, я переконаний, що наступного дня було б зроблено все для того, щоб уже ці подання були і було б все розглянуто. Тобто порушення Конституції було б усунуто. Той факт, що на сьогоднішній день суди поки що бояться викликати посадових осіб такого рівня, які дозволяють собі порушувати Конституцію і чинне законодавство України, бо регламент Верховної Ради – це також закон, цей факт свідчить про те, що ось, бачите, тільки в цьому судовому засіданні вже триває розгляд понад місяць з моменту подачі нами заяви. І порушення до сих пір не усунуто. Саме через це ми і ставимо питання про визнання протиправної бездіяльності і голови Рахункової палати Магути, який не усунув недоліків щодо уточнення інформації щодо членів, зокрема біографічних довідках, особових картах, декларацій про майно, доходів, витрат, зобов'язання фінансового характеру, які були абсолютно справедливо передбачені уже в листі голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету від 14 жовтня Павелка про призначення членів Рахункової палати. Через те, що закон, яким передбачалося люструвати чиновників, він вступив в дію, і там певні є зміни. Через це я погоджую, що дещо змінилася ситуація для цих людей, але до призначення цих людей, але це не значить, що якийсь державний орган не може і не має і не виконує Конституцію і закони. Уявімо собі, чим же займається тоді голова Рахункової палати, якщо він не може навіть уточнити ці дані на тих людей, кого він подавав, чи подати нових людей, це його право. Чим він тоді займається з ранку до вечора? Ми не бачимо контрольних перевірок, ми не чуємо їх результатів ніде. Ми чуємо, що створюються якісь робочі групи парламентом для контролювання тих чи інших корупційних закупівель. Ми бачимо, що ці всі речі панують в державі, а в той же час, бачите, нема часу навіть на суд прийти. Наскільки зайняті їхні височества Магута і їхні височества Гройсман, що нема часу прийти на суд, не то, що відповісти на суд. Ми бачимо, що лист ми позов пред'являли особисто до Гройсмана. Ми переконані були, що третя особа, яка тут мала бути Верховна Рада, вона мала зразу зібратися і розглянути питання, а щодо того, а що ж робити в даній ситуації? Я переконаний, що відповідь на те питання, що робити, вона лежить в Конституції. Мені дуже прикро, як одному з авторів цієї Конституції, що ми передбачили всі можливості і створення всієї системи. Це і Рахункова палата, це і Антимонопольний комітет, це і Фонд державного майна, який мав виконувати всі функції по належному управлінню
тим майном, яким є в державі. Це і Вища Рада юстиції, яка вже не працює рік і три місяці. Все це сьогодні не працює. І з огляду на це складається враження, що в нас погана конституція. Ні, вона в нас дуже хороша. У нас вона просто не захищена. Ваша честь, ваша задача в даному суді, суду, я маю на увазі, не конкретному суді, суду в даному разі, це захистити Конституцію, захистити наше право на те, щоб чиновники діяли у відповідності до Конституції. Тому що для мене виглядає дивно, коли чиновники, люди, які сьогодні знаходяться на державній службі, пишуть, що ми не визнаємо позов, ми не хочемо виконувати Конституцію. Це для мене незрозуміло. Якщо люди не визнають, що треба виконувати Конституцію, а ми в даному випадку, ваша честь, ще абстрагуємося від кримінально-правового погляду на ці проблеми. Тобто, якщо неповноважна Рахункова палата, колегія, значить, вона неповноважна ні приймати рішення про витрачення коштів, ні самим апаратом Рахункової палати, ні цими членами, у яких прострочені вже закінчились повноваження. Вони просто приходять на роботу почитати газети. Ні органами, які створені на місцях. Це значить, що абсолютно використовуються кошти державні не за призначенням, бо вони виділяються, ці кошти бюджетні дуже немаленькі в цей скрутний час. Тому ми хочемо захисту наших інтересів, прав як громадян України. І кожен громадянин України, ми платимо податки, ні проти кого з нас не порушено справу за ухилення від сплати податків. Ми їх справно платимо. І враховуючи це, ми утримуємо ці органи, до яких ми сьогодні і до керівників яких ми сьогодні пред'явили позови. Раз ми їх утримуємо, крім всього іншого, що на їх утримання є і державне фінансування, а знову ж таки наше, виходячи із Конституції, то ми маємо право ставити питання і про ефективність витрачання цих коштів. І оскільки згідно статтею 5 Конституції ніхто не може узурпувати державну владу, ми вважаємо, що для здійснення нами своїх прав і повноважень є перепони, які в даному випадку вчиняються посадовими особами. Система адміністративних судів була саме для цієї мети і створена. Вона була створена для захисту громадянина від держави. Саме так побудований і адміністративний кодекс, саме так. І саме так поставлені питання в кодексі адміністративного судочинства про те, що який порядок доказування відбувається. І хотів би зразу сказати, щоб потім не брати слово, що в своїх запереченнях на ваше ім'я, вашу честь, на сторінці 4 представник відповідача з Гройсмана записав, що в поданих позовних матеріалах відсутня будь-яка інформація вказувала б на те, що позивачі з цього питання звертались безпосередньо до голови Верховної Ради України. Ми зверталися і надали доказ вам, цього надала пані Циловальниченка, що ми звернулись до Верховної Ради України. В Верховній Раді є один голова. Якщо ж голови немає випадку чого, а може бути таке, то є тоді перший заступник, який виконує обов'язки і так далі. І такий міг бути фокус. Тому, добре думаючи про це, було написано в Верховній Раді України.
представляє яку, згідно з Конституцією і законом, голова. Також сказано про те, що ми не надали, бачите, інформацію, щоб позивачі уповноважені українським народом на звернення до суду з питань захисту їхніх прав та інтересів. Ну це цинізм вищої межі. Це ми, українці, які платимо податки, які сьогодні потерпаємо від бездіяльності пана Гройсмана, маємо ще бігати по всьому українському народу, збирати якісь докази про те, що ми уповноважені на захист прав і інтересів громадян. Та ми зобов'язані, я процитував вам, де це написано в Конституції. Ну, очевидно, цю Конституцію не всі читають. От так записано, ні багато, ні мало, що повзувачі уповноважені українським народом на звернення до суду з питань захисту їхніх прав та інтересів. Це сторінка четверта. Я не знаю, як можна було таке написати, але таке написано. Більше того, на п'ятій сторінці написано, що знову ж погані позивачі, не негодяї посадові особи, які не виконали конституційних вимог, не ці негідники, а винні, видається, позивачі винні. Бо вони потурбували його високість Гройсмана, його високість потурбували голови Рахункової палати Магути, і звернув, самостійно визначили предмет і підстави позовних вимог. А хто за нас має визначати? Хто? Якась інша держава? Ні. Ми самостійно визначаємо, бо ми громадяни України. І ми захищаємо Конституцію від цих діячів, які тимчасово опинилися. І ми зараз будемо ставити питання про кримінальну відповідальність таких величностей, як Гройсман і Магута. Бо в цих діях є саме уже кримінальна відповідальність. Бо це тягне за собою наслідки для нас важкі, для кожного. Коли кожного пенсіонера обклали податком, оброком, ще і додатковим податком на пенсію. Ну, наслідок цього, що ці неучі не можуть прочитати і виконати Конституцію. І ще й такі речі писати в запереченнях, замість того, щоб сказати «спасибі вам кожному». Хто написав, спасибі Наталії Євгенівні Циловаліченко, спасибі вам Валентина Володимирівна Виноградова, спасибі вам Донію Олександр Сергійович, ну і мені могли б подякувати як Кармазін. Замість цього пишуть отакі речі. Я не кажу вже, що це абсолютно, на наш погляд, виглядає жахливим. І той факт, що оця переписка іде, тільки у них за державний кошт, а у нас за свій власний. Я не говорю вже про це, що ми кидаємо всі справи, йдемо на суд, тоді, коли нам призначено, і виконуємо свої громадянські обов'язки, з тим, що хтось не виконує свої конституційні повноваження. Написано страшні речі на сторінці 7 зауважень. Чинним, цитую, разом з тим, чинним законодавством України не передбачено умов, які б надавали право голові Верховної Ради чи Верховній Раді впливати в будь-який спосіб на Рахункову палату в частині підготовки та внесення останнього подання до Верховної Ради України про призначення першого заступника голови, а також інших членів Рахункової палати, аби здійснювати контроль всіх питань. По-перше, це написано просто явна дурниця. По-друге, контроль віднесений до відання комітетів і до відання самого голови Верховної Ради. І самої Конституції України, там написано, що здійснює від імені комітети, здійснюють від імені Верховної Ради контроль і підготовку питань, які належать до компетенції Верховної Ради України. Як ще можна тлумачити сьогодні Конституцію, як ще можна над нею знущатися, над тою Конституцією? Так прямо написано. А тепер виявляється, що не передбачено умов. А які ще умови треба? У тебе є кабінет, у тебе є телефон, у тебе є папір, у тебе є звернення, яке ти можеш зробити до громадян, в тому числі з трибуни Верховної Ради. У тебе є можливості виходити до засобів масової інформації.
і бредові коментарі, які дають і так далі, що ми будемо міняти Конституцію і ще й призначають брутального порушника Конституції головою Конституційної комісії Гройсмана. Ну це смішно сьогодні. Через саме і отакі, оце я зараз, ваша честь, назвав вам, тільки процитував те, в чому ж ми, чому Верховна Рада не бачить, що, виявляється, не треба голові нічого контролювати. І Верховній Раді, виявляється, нічого не треба контролювати. Прямо написано, чи Верховній Раді умов не передбачено, виявляється, законодавством України. Наступний пасаж, який потребує коментаря. Позивачі... Я завершую, ваша честь, я вже завершую. Наступний пасаж, але ви його маєте побачити, почути, як ми його сприймаємо, це наша одноголосна думка, в даному випадку вам підтвердять мої колеги-позивачі, бо ми його розглядали колегіально. Позивачі не надали суду доказів того, що бездіяльність відповідача, голови Верховної Ради, порушені їхні права, свободи чи охоронювані законом інтереси в сфері публічно-правових відносин при здійсненні відповідачем владних управлінських функцій. Та це ж маразм. Я заявляю, що своєю бездіяльністю пан Гройсман, пан Магута залізли кожному в кишеню громадянину України. Мені, Юрію Кармазіну, залізли в кишеню. Залізли в кишеню Виноградової, Целевеліченка, Данію. Кожному з нас залізли в кишеню. І кожного з нас обікрали кілька разів. Через це таке невиконання Конституції, таке нереагування на, яке всплило при розгляді справи, на листи керівників комітетів Верховної Ради України, які ще поки що, ну, скажімо так, недостатньо зубаті. Але достатньо правильно повідомили, що у них на розгляді по сьогоднішній день немає питань. Я не можу сказати, що ми чогось не виконали того, що не передбачено Конституцією законом. Ми виконали все у відповідності до закону. Виконали всі свої вимоги перед Конституцією. І тому ми подали цей позов. Я його обґрунтував. Ви бачите уточнений варіант. Ще в одному, в який ми подали уточнений варіант позову. І через це ми просимо цей позов задовольнити. Я вже сказав, з яких причин. Дякую. Дякую.